вітання, шановні телеглядачі! З вами проєкт 11-го телеканалу, програма «Насправді». І в сьогоднішньому випуску говоримо про таке. Готуйся не влітку, або як Дніпро збирається зустрічати холоди. Чи піклуються депутати і посадовці, більшість з яких має власне авто? Про те, в яких умовах нині знаходиться громадський електротранспорт. Зима близько. Це популярне останнім часом висловлювання, як ніколи актуальне для України. Держава, як може, рекламує субсидії, щоб хоч якось відволікти увагу від драконівських тарифів. Але, крім цього, по-хорошому нічого не робиться. Очільники ЖКГ прикриваються обіцянками, що до холодів все буде готово, а тепломережі накручують шалені борги тим, хто взагалі не отримує їхнє тепло. Підготовка до зими по Дніпропетровської у наступному сюжеті. Сергій живе у багатоповерхівці. На перший погляд – типова квартира у типовому будинку. Але є один нюанс. Смотрите, нет батареи. То есть батареи, у нас таких 6 стояков и ни одной батареи у нас нет. Чоловік купив квартиру 10 років тому. Батарей у ній не було вже тоді. Їх забрала із собою колишня власниця. Підрахувавши можливі витрати, Сергій з'ясував, що дешевше буде купити електричні конвектори. Так і зробив. Електроконвектор. Он намного дешевле, да? 250 гривень, а батарея стоїть где-то в середньому 1200-1300. По мощності такої ж. За простими підрахунками, щомісяця сім'я економить до 500 гривень. Все б нічого, якби не одне. Попри те, що Сергій щосезону писав заяви про відмови від централізованого опалення, йому нарахували борг без його відома. І що найдивніше – за послуги, яких він навіть не отримував. Самих батарей нету, нікуди услуги отримати. А аргументація підприємства – це те, що услуги подавались в дім, а їх не цікавить, подавались ли вони в квартиру. Зараз справа дійшла до суду. За його рішенням чоловік має сплатити майже 20 тисяч гривень. І це при тому, що за 10 років позивний строк сплив. Глухий кут. Чому я маю платити за те, що я не хочу отримати? Тобто, виходить, якесь рабство на самом деле. От ти зайшов в дім, значить ти маєш платити. А якщо дорого, а якщо не хочеться, а якщо є альтернатива? Насправді така ситуація у багатьох сімей. Просто не всі мають сили і сміливість цим боротись. До того ж, тепломережі завжди зустрічають у штики бажання людей відмовитись від централізованого опалення. Це нам підтверджують навіть в управлінні ЖКГ області. Є одне обмеження, по якому исполнительные комитеты не всегда идут навстречу людям. Было принято постановление Кабмина, запрещающее индивидуальный отход от централизованного отопления. И только домом. Это для того, чтобы не дать разбалансировать систему централизованного отопления раз и каким-то образом удержать на плаву предприятия теплоэнергетики. Тим не менш, це можливо. Та, звісно, кількома заявами гору не зрушити. Аби відмовитись від централізованого опалення, треба обійти десятки кабінетів формальних організацій. Типовий побічний ефект для пострадянської країни. Чоловік йде в теплосеть, в ЖЕК, в енергоснабжаючу організацію, в екологічну інспекцію, в общем, там много, а в архітектуру, то, що треба виводити наружу, от це все. Так, за получением тех условий. Навіть у випадку з героєм нашого сюжету в управлінні ЖКГ запевняють, все одно треба звертатись до комісії. Це перший, так би мовити, законний крок за будь-яких обставин. Наші комунальні служби продовжують ставитись до людей як до худоби. І це одна з головних проблем країни. Вічливі працівники тепломережі, які доброзичливо підкажуть, як оформити відмову від опалення, недосяжна наразі мрія. Нараховувати борги за послуги, які майже не надаються – ось методи очільників несумлінних організацій. Якщо послухати верхівку комунального господарства міста, Дніпропетровськ вже сьогодні повністю готовий до зими. Підприємство готово к отопительному сезону. Наше предприятие готово на 100%. Наше предприятие готово процентов на 95%. Предприятие подготовлено к отопительному сезону 15-16 год фактически в полном объеме. Труби ремонтовані, системи промиті, паспорти підписані. За паперами все ідеально. Котельні вже чекають на постачання палива. Котельна готова, в принципі, на 100%. Тобто вона заповнена, заповнені сети. Летом, в літній період, були проведені промивки систем отоплення, гідравлічні іспитання, составлені акти. Тобто, як би, котельна чекає тільки подачі газу. Буде газ, включаємося і подаємо отоплення потребителям.
У цій котельні, що обігріває всю перемогу, навіть оновили техніку. Проведена модернізація нібито знизить витрати газу на 30%, а електрики – вдвічі. На один з котлів навіть встановили автоматичну систему управління. На екран виводяться, ми бачимо всі параметри. Тобто тут показують расход воздуха, расход газа, давление воды, расход воды через котел. Все контролируется на приборах. И в случае какого-то сбоя автоматика может либо отрегулировать эти параметры, либо остановить котел. Керівництво управління ЖКГ області звітує про те саме. Місяць тому підготували всі школи, садки, лікарні. Наразі закінчують житлові будинки. З 1500 котелень не готові трохи більше десятка. У нас на 99,8 підготовлені котельні, 44 акта готовності підписано. Зараз дуже серйозно перевіряє інспекція по енергонадзору, как раз которая последняя подписывает акты готовности. Якщо так розсудити, то проблем зовсім немає. Та це лише мова паперів. Реальна картина проявиться з морозами. А за розбіжність реальності з документами керівникам погрожують звільненням. Та основним нашим питанням було теплозбереження. До сьогодні воно лежало на плечах людей, які самі мали подбати про те, щоб їхня оселя зберігала відповідну температуру. Государство наконец-то приняло рішення і в этом году предлагает в первую очередь ОСББ, то есть тем, у кого, кто имеет свой расчетный счет. Так, кто является юридическим лицом, заключать договора домом целым, брать кредиты на льготных условиях и утеплять дома. Пільги 40% від вартості робіт, але тут не обійтись без так званого енергоаудиту. Будинок мають протестувати на найбільші фактори втрати тепла. Если конкретно какая-то квартира отдельно делает энергосбережение, утепляет стены, платить от этого человек меньше не будет. Только комплекс мероприятий, утепление общее, утепление дома, замена окон на энергосберегающие, замена дверей входных, чтобы ничего не это самое, установка теплового счетчика дает экономии до 30%. Принаймні, якісь зрушення намічаються. Опалювати почнуть, як і минулого року, як тільки протягом 3 днів буде нижче 8 градусів за вікном. Тарифи поки не озвучують, але без сумніву, вони будуть значно вищі, ніж торік. Про те, щоб піти шляхом Європи, впровадити у систему ЖКГ сонячні батареї, поки смішно навіть говорити, не те, що планувати. А це дозволило б економити десятки тисяч гривень щороку в кожній багатоповерхівці. Тим не менш, люди все частіше намагаються втекти від нікому невигідних нав'язливих послуг держави. І з тим, як дешевшують альтернативні системи опалення, це стане робити легше. Тому, хто щодня або хоча б інколи користується дніпропетровським електротранспортом, не треба розповідати про його нагальні проблеми. Трамваї та тролейбуси нерідко ламаються. Їхній зовнішній вигляд – ніби привіт з далекого Радянського Союзу. Та й всередині буває досить некомфортно через не надто приємні умови перевезень. Маршрутам, які проходять через центр міста, ще хоч якось зберігають належний вигляд. Однак транспорт, що курсує у віддалені райони, інколи може викликати культурний шок. Наступний матеріал про те, в якому стані нині електротранспорт не першого, але й не другого міста в Україні. По суті, дивіться, рама вже вся гниває, абсолютно. Ось так виглядає тролейбус, який наїздив 320 тисяч кілометрів і за планом має пройти капітальний ремонт. Йому, можна сказати, пощастило. Оновлення таки відбудеться. Хоча у комунальників все одно виникають питання на кшталт, чи доцільно реанімувати подібні тролейбуси та трамваї, або ж легше – придбати нові. Ми планували до 20 єдиниць тролейбуса, ми, я думаю, 18 зробимо. Ну і трамвайних вагонів десь 28. По капітальному ремонту, я думаю, теж має силі. Очільник комунального підприємства розповідає, в Дніпропетровську нині майже 400 одиниць електротранспорту. Щомісяця трамваї і тролейбуси перевозять близько 9-10 мільйонів дніпропетровців. Навантаження та низька якість доріг і рейок, звісно ж, не найкращим чином впливають на транспорт. Закупівля ж нових одиниць – задоволення не з дешевих. Стоїмость, наприклад, одного трамвайного вагона зараз електрон львовський, то це десь около мільйона євро. Если брать трамвайный вагон «Татра-Юг», то это где-то около
12-15 мільйонів зараз. А ще 5 років тому один такий вагон коштував близько 350 тисяч гривень. Тоді місто придбало 48 трамваїв, які експлуатувалися в Німеччині. З адаптацією на наші шляхи комунальному підприємству «Електротранспорт» це обійшлося всього у 17 мільйонів. Поки ж ці трамваї, на думку дніпропетровців, служать вірою та правдою. А от решта, на вигляд, суцільний морок. Вагони бажали б кращого, перший більш-менш, а от 16-й, там четверка, то там не прибирається дуже, пляки повно. Можна було б краще, не мішає зробити ремонт, і кондукторам можна бути немножечко лояльніше пасажирам. У КП «Електротранспорт» кажуть, їхній парк хоч і повільно, але оновлюється. Наприклад, 3 роки тому підприємство придбало 30 вагонів, які нині працюють на першому маршруті. З огляду на фінансування, це досить непогані результати. Проблема комунального підприємства «Електротранспорт» абсолютно не нова для бюджетної сфери і нікого не здивує. Це брак фінансування. З міського бюджету виділяють гроші лише на зарплатню працівникам КП та оплату податків і кредитів. Всі ремонтні роботи та закупівля нових одиниць техніки на підприємстві. А у транспортному департаменті бідкаються, що на таку важливу сферу життєдіяльності міста гроші виділяють за залишковим принципом, пропускаючи вперед медицину, освіту та житлово-комунальне господарство. 119 мільйонів гривень. Саме стільки цьогоріч відвів депутатський корпус підприємства «Електротранспорт» на витрати. Цих грошей ледь вистачає на зарплатню працівникам, адже щомісяця дана сума сягає близько 14 мільйонів. Але транспортники не надто жаліються. Но в этом году, как никогда в предыдущие годы, на пополнение уставного фонда было предусмотрено из городского бюджета 88 миллионов. Это, собственно, те деньги, за счет которых будет производиться обновление подвижного состава и проводится сейчас часть ремонтных работ. И таке оновлення було б дуже доречним. Найстарішим трамваєм та тролейбусом Дніпропетровська вже під 30 років. Дивлячись на деякі з них, здається, що всі 50. А насправді ж ті німецькі, що закупалися декілька років тому, не набагато новіші. Обслуживання і ремонт в условиях Германии и в условиях Украины, то есть в частности нашего предприятия, это две разные вещи. Цьогоріч справи електротранспорту, за словами керівника підприємства, йдуть непогано. Вперше за останні 3-4 роки врешті-решт виконають капітальний ремонт 6 кілометрів трамвайних шляхів. Якщо раніше, там, год, два, три назад у нас було там 1,5-2 кілометри, то в цьому году це около 6 кілометрів. Можете побачити, ми працюємо зараз на робочій, ми сделали переезды возле завода Артемана, Карла Маркса, Гагарина на Карла Маркса Ленина. Якщо з трамваями ситуація ще більш-менш терпима, то тролейбуси у значно гіршому стані. Останні 3 тролейбуси ми купували в 2008 году. Это была последняя тендерная процедура. То есть цена увеличивалась ежегодно. Чем больше выход, тем больше убытки электротранспорта. Ну, к сожалению, так построена технологія перевозок. Оновлення парку електротранспорту повністю лежить на плечах підприємства. Його річний дохід – 53-54 мільйони гривень. Однак цьогоріч установа має змогу придбати нові одиниці за гроші не тільки з власної кишені. Ми плануємо в цьому році приобретення 20 єдиниць тролейбусів. От в сентябрі місяці ми вже заключили договор. І фірма «Дуатранс» вже готовят и на Южмаше производится сборка троллейбусов. 3 нові тролейбуси вже зняті із заводського конвеєра. Їхні кузови наразі знаходяться на території КП «Електротранспорт». В управлінні міськради розраховують, що дніпропетровці зможуть їздити на них вже у жовтні. Хто знає, скільки ще одиниць техніки можна було придбати та відремонтувати, якби держава компенсувала транспортникам гроші за проїзд пільговиків. Вірніше, ця сума компенсується, але лише на 60% від поставлених потреб. Більш того, час від часу наші посадовці звітують про перевиконання міського бюджету. От тільки ніхто чомусь не розповідає, на що те перевиконання в результаті витрачають. У нас як не фонтани будують, так вазони за завищеною ціною закуповують, а містянам від покоління до покоління дістаються розбиті трамваї. Чи побачить Дніпропетровськ комфортабельний транспорт та наскільки вдалою видасться підготовка до зими, стане зрозуміло зовсім скоро. Поки ж залишається лише сподіватися, що чиновники не годували людей вже вкотре порожніми обіцянками. На сьогодні ми ставимо крапку і прощаємося з вами до наступного тижня.